Тягинська територіальна громада на Херсонщині, закріплена президентом України для допомоги за Закарпаттям, у фокусі зустрічі очільників краю з партнерами з чеського Пардубіця. Триває гуманітарна криза, немає електроенергії, немає води. Я буквально позавчора повернувся з Херсону. Їздили і встановили контакт з одною з громад, яку закріпили за собою, за Закарпаттям, і будемо надавати їй допомогу. Віктор Микита каже, вивчили ситуацію та потреби людей, які досі залишаються у громаді. А це майже 6 тисяч, серед них жінки та діти. Щотижня спільно з обласною радою формують та відправляють гуманітарні вантажі до Тягинської громади. Але цього недостатньо. Попереду зима. Пояснили, що нам потрібно, щоб підтримати тих людей. Я думаю, невдовзі ви побачите ще до початку новорічних свят конвой, який піде з Пардубицького краю саме до Херсонщини з підтримкою Закарпаття. Це ті речі, які сьогодні дуже необхідні людям там. Ми, звичайно, шукаємо їх тут, щоб купити і надати туди. Це газові печки, дерев'яні печки, різного роду насоси, щоб підняти воду і можна було отримати якийсь запас води. Там нічого не працює. Старлінки, які можуть дати зв'язок. Їжа швидкого приготування. От над цим ми зараз працюємо, щоб підтримати одну з громад Херсонщини. Представники чеської делегації у буквальному сенсі слова занотували усі запити, аби зрозуміти, чим конкретно зможуть допомогти пережити зиму цивільним, які зараз перебувають у звільненій громаді. Наприклад, мова йде про генератори різного роду, водяні помпи, які можуть подати воду як з річки, так і з під землі, пристрої для відновлення зв'язку та інтернету, прилади для обігріву та приготування їжі. Все те, що було знищене, і сьогодні потребують люди, аби вижити. Важливо, аби було на чому приготувати їжу, аби були продукти готові до споживання, аби швидко приготування, тобто забезпечити найголовніші речі для людей – це вода, тепло, електроенергія, зв'язок та харчування. Найближчим часом обіцяли чеські партнери доправити гуманітарний вантаж у Закарпаття, а звідси представники влади гарантували довіз у Тягинську громаду. Запевнили, що сприятиме цьому і наша 128 бригада, що дислокується зараз на Херсонщині. Вкотре чеські партнери підклали дружнє плече українцям. Вони з перших днів війни нам допомагали, починаючи з 25 лютого, направляли величезну кількість гуманітарної допомоги. Це навіть був такий пасажирський потяг перші дні, який приїздив на наш гуманітарний хаб, і ми потім відправляли далі в Миколаївську, Херсонську, інші області, де велися військові дії. Сьогодні ми обговорили, і вже можна сказати традиційно, цей край готовий підтримувати Херсонську область. Велику вдячність за підтримку висловили закарпатці представникам краю Пардубіця. Це наш партнерський регіон, більше 10 років ми разом працюємо. Це регіон Чеської Республіки, найбільше дав нам допомоги, виді гуманітарної допомоги на початку війни. Це було більше 35 камйонів, в яких було насправді все, починаючи від генераторів, закінчуючи до супів швидкого приготування, зубних щіток. Сьогодні вони знову приїхали допомагати, підтримувати нас в цій страшній війні. Крім гуманітарної місії, обговорили необхідні забезпечення реабілітації військових, зокрема тут, у Закарпатті, адже для цього є всі передумови. Ми з ними відвідуємо лікарні, де зараз є військові, і будемо їх просити в подальшому допомогти модернізувати нам ці лікарні, щоб реабілітаційний процес пройшов набагато швидше, ніж зараз. Нам потрібні спеціальні реабілітаційні пристрої, і про це будемо говорити. В цьому році 2022, ми зробили один проект, але великий проект – це ліфт. Ми його реалізовуємо, ми ще його не зробили, але ліфт вже з Туреччини прибув на Ужгород, і зараз ми будемо робити шахту ліфта, щоб військові могли реабілітуватися і не ходити по сходам у госпіталь, який, ви знаєте, належить обласній раді по вулиці 2-100. Нагадаємо, ліфт у обласному військовому шпиталі зведуть за чеські кошти за підтримки благодійного фонду «Віза» ще до кінця цього року. Залишилося добудувати шахту. Пардубіцький край підтримує такі проекти і в цьому році зробили ще один крок. Ми купили ліфт, який буде встановлений у реабілітаційному центрі для військових. Також нині обговорили можливість пройти реабілітацію українським бійцям в Чеській Республіці в наших реабілітаційних центрах. Також хочемо людей, яким взагалі ніде жити зі східних і південних регіонів, взяти на період зими в Пардубіцький край. Мова про 50 дітей та жінок для початку. Кількаденний візит чеської делегації охопив проєкти, які вдалося реалізувати за їх фінансової підтримки, та об'єкти, які потребують вкладення коштів. Будемо бачити, як живе сьогодні наша область. Під час військового стану будемо відвідувати школи, будемо відвідувати університети, будемо спілкуватися з дітьми, які учаться, щоб вони бачили, як це жити під час війни, коли є ракетні тривоги, коли вимикають світло.
Також віддаємо деякі соціальні заклади, тобто це буде практично по всій території області. І, звичайно, вони будуть в Колочаві, це вже якби їхнє таке місце, їхня мека, але там буде лише відвідування історичних пам'яток. Також ми побачимо ті проекти, які ми реалізували і не могли побачити із-за війни. Це заміна даху на пожежній частині берегом, будемо бачити реконструкцію церкви Святого Духа в Колочаві, яка реконструйована за чеські гроші, і інші проекти, які ми з ними зробили до сьогоднішнього дня. Чеські партнери не оминули увагу історичні пам'ятки. Поклали квіти першому президенту Чехословаччини Томашу Масарику та Тарасу Шевченку на знак пошани видатним постатям спільної історико-культурної спадщини.